Замість одного – одразу шість. На Кіровоградщині збільшили кількість центрів масової вакцинації населення. Охочих щепитися там приймають у п'ятницю та вихідні. В інші дні містянам роблять у стаціонарних пунктах щеплення. Таких у межах Кропивницького шість. Щоб потрапити на вакцинацію, пацієнтам рекомендують попередньо звернутися до сімейного лікаря або зателефонувати до реєстратури у поліклініці. Один з пунктів щеплення відвідали наші кореспонденти. Тож, скільки людей встигають імунізувати лікарів впродовж дня та чи великі нині черги до кабінетів вакцинації, розкаже Володимир Іванченко. А скажіть, будь ласка, хто крайній? До поліклініки пані Лариса прийшла за другою дозою вакцини від коронавірусу. Жінка працює вчителькою математики в школі. Про жахіття ковіду знає не з чуток. Минулоріч у реанімації від недуги згоріли двоє її колег. Передчасно піти на той світ жінка не хоче, тому щеплюється без остраху. Можливо, це ефект плацебо, хто його знає, але я вірю в те, що вакцина захистить нас. Після ревакцинації пані Лариса розраховує обзавестися ковід-сертифікатом. Адже без спеціального документа Європа для подорожей українцям буде закрита. Крім пані Лариси, в черзі до кабінету щеплень ще кілька десятків людей. Серед них чи не найбільше пенсіонерів. Діло в тому, що у мене возраст уже такий критичний, 83 роки. І люди, які моєго віку, якщо ловлять цю болезнь, то часто уходять далеко, уходять із життя. Тому я вирішив трохи прожити далі, благодаря вакцинації. На вакцинацію людей запрошують поодинці. Спочатку пацієнти підписують згоду на щеплення. Уколу передує обов'язковий медогляд. Охочим вакцинуватися медики вимірюють тиск та сатурацію. Крім того, цікавляться про хронічні недуги та алергії. Основні протипоказання – це є вагітність і годування грудьми, і наявність гострих респіраторних захворювань. Заштрик абсолютно безболісний і триває всього кілька секунд. Розслабили. Все, не хвилюйтеся. Тримайте. Дякую. Все. Я навіть не відчула. Геть не боляче. Ні, не боляче. Пані Наталія в армії лікарів, які воюють із коронавірусом. Антиковідні ін'єкції медсестра проводить впродовж 4 місяців. Жартома говорить, вже настільки набила руку, що може робити їх наосліп. Все добре, це ж моя робота. Я зразу зранку настраюся на бойовий дух, так що все добре. Каже, відчуває колосальну відповідальність. Мотивують передусім не гроші, а це здорові пацієнти, звісно. З червня темпи вакцинації суттєво прискорилися, констатують лікарі. Щодня роблять до 150 щеплень. Тож навантаження на медперсонал збільшилося. Крім прямих обов'язків, часто їм доводиться бути ще й гарними психологами, оскільки пересторог та запитань у пацієнтів хоч відбавляє. І люди цікавляться, коли буде наступна, хто їх буде запрошуватися, які можуть бути побічні дії, які хронічні захворювання є протипоказами для щеплення. Якщо ми щепимо впродовж суботи-неділі, то у більшості чоловіків буває запитання, чи можна сьогодні випити. Пункт вакцинації в поліклініці працює з 9 ранку та до полудня. Наразі тут проводять щеплення китайським препаратом CoronaVac та AstraZeneca. Записуватися на заштрик усім охочим радять через сімейного лікаря або телефонувати перед візитом в реєстратуру поліклініки. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».